Розділ 30 Робота в групах. Частина 1. Джей Кей Ролінг. Якщо якийсь чоловік тобі не докучатиме, можеш подумати про блакить, порахувати до двох і пошукати червоний черевичок. Настала неділя 3 листопада, і невдовзі три могутні сили серед першокласників Гаррі Поттер, Драко Мелфой і Герміона Грейнджер зійдуться в битві за цілковите домінування. Гаррі трохи дратувало, що хлопчик, що вижив, опустився з цілковитого домінування до одного з трьох рівних суперників, просто приєднавшись до змагання. Але він збирався швидко повернути все на свої місця. Полем битви слугувала ділянка незабороненого лісу, доволі густого, адже професор Квірел вважав, що бачити ворожі сили, мов на долоні, навіть для першої битви, буде занадто нудно. Всі учні, що не належали до військ першого року, отаборилися поруч і дивилися на встановлені професором Квірелом екрани. За винятком трьох хворих грифіндорців четвертокласників, яких мадам Помфрі не випустила зі шкільної лікарні, з'явилися всі, крім них учні вдягнулися не у звичайні шкільні мантії, а в маглівські камуфльовані уніформи. Професор Кевірел десь у досталь їх накупив, був у різних розмірах, щоб кожен міг вибрати собі зручну. Не те, щоб когось хвилювали плями чи подряпини, для цього існували чари. Але як професор Квірел пояснив, був здивованим дітям, що виросли серед чарівників гарний гідний одяг не сприяє ефективному переховуванню в лісі чи маневруванню серед дерев. До кожної уніформи на грудях кріпилася латка з іменем учня і символом його війська невеличка латка. Якщо було бажання, то солдати могли носити, скажімо, кольорові стрічки, щоб розпізнати одне одного здалеку, а ще ризикувати, що ці стрічки потраплять у ворожі руки, цього ніхто не забороняв. Гаррі намагався був назвати своє військо армією драконів, та драко здійняв бучу, заявивши, що це геть усіх заплутає. Професор Квірел визнав дракову перевагу на цю назву. Якщо він її захоче. Тому тепер Гаррі боровся проти армії драконів. Це напевно поганий знак. Замість надто очевидної голови дракона, що видихає полум'я, драко вирішив був взяти за символ просто вогонь елегантно, зрозуміло, смертельно. Ось що залишиться після нас. Дуже по малфойському. Гаррі спершу розглядав був варіанти на кшталт 501-го тимчасового батальйону й гарріних лиховісних посіпак, однак вирішив, що його військо прославиться під простим і гідним іменням Легіон Хаосу, їхнім символом стала долоня із складеними для клацання пальцями. Усі погодилися, що це поганий знак. Гаррі щиро намагався переконати Герміону, що хлопці під її командуванням, мабуть, почуваються незручно через її репутацію дівчинки добрюні, тож їй краще вибрати якусь страхітливу назву. Так вона продемонструє свою силу і змусить їх пишатися належністю до її війська, щось на кшталт кривавих командос. Герміона назвала своє військо. Полком сонечко, їхнім символом стало усміхнене личко. А за десять хвилин розпочнеться війна. Гарріс стояв посеред яскравої галявини, що призначалася їм за початкову позицію відкритий простір зі старими гнилими пеньками, який невідомо нащо розчистили землю вкривало пригнане вітром листя і сірі рештки сухої трави, що не пережила сонячної спеки, а в небі сяяло сонце. Його обступили 23 солдати, призначені професором Квірелом. Записалися майже всі грифіндорсі, більш як половина слизеринців, менш ніж половина гафелпавців, і лише жменька рейвенкловців. У гарріному війську налічувалося 12 грифіндорців, 6 слизеринців. Чотири гафелпавці й один рейвенкловець, М -м, крім нього. Хоча з уніформ цього зовсім не було видно нічого червоного, зеленого, жовтого чи синього, лише маглівський камуфляж і латка на грудях із долонею зі складеними для клацання пальцями. Гаррі огледів своїх двадцятьох трьох солдатів, одягнених в одинакові уніформи без жодної позначки, крім цієї латки. Він посміхнувся адже збагнув цю частину геніального плану професора Квірела, і Гаррі сповна скористається цим заради власної мети. Був такий легендарний епізод соціальної психології, як експеримент у парку Роберс Клейв його поставили на тлі спантеличення після Другої світової війни, щоб дослідити причини й способи розв'язання між групових конфліктів. Науковці влаштували літній табір у національному парку Роберс Клейв для 22 хлопців із 22 різних шкіл, вибираючи лише учнів із родин середнього класу. Перша фаза досліду мала на меті з'ясувати, що може спровокувати конфлікт між групами. 22 хлопців розділили на дві групи по 11. і цього цілком вистачило. Ворожнеча спалахнула, щойно групи дізналися про існування одна одної. Образливі слова залунали під час першої ж зустрічі вони назвали себе орлами й гримачами. Потреби в назвах не було, поки вони думали, що у парку немає нікого, крім них, і намагалися якомога більше відрізнятися від противників. Гримачі почали вважати себе крутими хлопцями і міцно лаялися. А орли вирішили бути правильними й культурними. Друга частина експерименту досліджувала способи розв'язання міжгрупових конфліктів, спільне споглядання феєрверків узагалі не подіяло хлопці з різних груп лише кричали на інших і трималися подалі, а спрацювало попередження про ймовірних вандалів і необхідність працювати разом над відновленням водної мережі парку. Спільне завдання, спільний ворог. А Гаррі був майже впевнений, що професор Квірл чудово розумів цей принцип, а тому вирішив створити для кожного року три війська. Три війська, не чотири. і, безперечно, поділити їх не за належністю до гуртожитку. Хіба що до дракового війська не потрапив жоден слизеринець, крім містера Креба й містера Гойла. Ось такі риси професора Квірела і заспокоювали Гаррі, незважаючи на його показну темноту й удаваний нейтралітет у боротьбі між добром і злом, той таємно підтримував добро. Хоча Гаррі ніколи не посміє сказати це вголос. І Гаррі вирішив сповна скористатися планом професора Квірела і зробити групу такою, якою хоче її бачити він. Щойно гримачі зустріли орлів. То стали вважати себе крутими й поводитися відповідно, а орли почали думати про себе як про добрих і правильних. І ось на залитій сонячним сяйвом галявині посеред старих гнилих пнів безладно розсіялися генерал Поттер і його двадцять три солдати. Вони анітрохи не нагадували стрій хтось стояв, хтось сидів, а хтось стояв на одній нозі, щоб відрізнятися. Це Легіон хаосу, зрештою. До того ж, Гаррі презирливо зазначив був, що якщо не було причин шикуватися охайними невеличкими шеренгами, то й не треба ніяких охайних невеличких шеренг. Гаррі поділив був військо на шість загонів із чотирьох солдатів. Кожний загін очолював ратник. Усі бійці дістали суворий наказ не виконувати жодного наказу. Включно з цим, якщо це здасться доречним, хіба що Гаррі чи Радник почне зі слів Мерлін каже тоді треба підкоритися. Основною тактикою Легіону Хаосу було розділитися і набігати з кількох напрямків, випадково змінюючи вектори і стріляючи дозволеним сонним закляттям якомога частіше, щойно відновиться магічна сила. І не нехтувати можливістю спантеличити чи відвернути увагу ворога, якщо така з'явиться. Швидкі, винахідливі, непередбачувані, неоднорідні, не просто коритися наказам, а думати, чи поточні дії мають сенс. Гаррі не був певним, чи оптимальна ця військова стратегія настільки, наскільки він удавав, проте йому випала унікальна нагода змінити думку деяких учнів про них самих. І він збирався скористатися нею саме так. П'ять хвилин до війни, згідно з Гарріним годинником, генерал Поттер підійшов, не маршируючи, до місця, де напружено чекали його повітряні сили, стиснувши мітли в руках. Усім доповісти про готовність. звелів він. Цю частину вони відрепетирували протягом свого єдиного суботнього тренування. Червоний лідер готовий, відповів Шеймус Фінікан, гадки не маючи, що це значить. Червоний п'ятий готовий, підхопив дін Томас. Він усе життя чекав, щоб це сказати. Зелений лідер готовий, твердо заявив Теодор Нот. Зелена сорок перша готова. завершила Трейсі Девіс. Щойно пролунає сигнал. Я хочу побачити вас у повітрі. Промовив генерал Поттер Не вступати в бій. Повторюю, не вступати в бій. Звісно, у Мітли не дозволялося кидати сонними закляттями, тільки такими, що тимчасово підсвічували свою ціль червоним, а влучання в мітлу чи вершника вибивало учня з війни. Червоний лідере і червоний п'ятий. Мерщій летіть до війська Мелфоя, тримайтеся щонайвище, але так, щоб бачити їх. І повертайтеся відразу, як розвідаєте їхні плани. Зелений лідере, те ж саме для війська Грейнджер. Сорок перша зелена. Витай над нами і чатуй на лича солдатів. Тобі і лише тобі дозволено відкривати вогонь. І пам'ятайте, я жодного разу не додав. Мерлін каже. Але нам справді потрібна ця інформація. Слава хаосу! Слава хаосу. Відгукнулася четвірка з різним ступенем захоплення. Гаррі очікував, що Герміона негайно нападе на Драко. У цьому разі він збирався розгорнути свої сили для допомоги їй та спершу дочекатися, щоб вона зазнала серйозних втрат і завдала якої шкоди. Якщо вдасться, то це можна буде видати за героїчний порятунок. Зрештою, не варто, щоб сонечко вважало хаос своїм ворогом, але якщо вона вчинить якось інакше. Що ж, саме тому Легіон Хаосу чекає на звіт зеленого літера драко діятиме у власних інтересах, приготувавшись, звісно, захищатися від Герміони. Може, він зрозуміє, що Гаррі збрехав. І не має наміру чекати, доки завершиться їхня битва. А може, й ні. Втім, Гаррі відправив до армії драконів дві мітли на випадок, якщо ті щось робитимуть, і якщо драко, містер Гойл чи містер Креп виявляться досить вправними, щоб підстрелити одну з них у повітрі. Але непередбачуваною була генералка Грейнджер, і Гаррі зробить свій хід. Лиш коли знатиме її дії. У самому серці лісу, де високо вгорі гойдалися густі крони, змушуючи візерунки тіна танцювати на землі, там, де дерева росли не так щільно, стояв генерал Мелфой, спокійно й задоволено оглядаючи своє військо. Шість підрозділів із трьома солдатами в кожному, повітряний підрозділ із чотирма, туди він призначив Грегорі, а також командний підрозділ він сам і Вінсент. Своє військо драко муштрував зовсім недовго в суботу та був певен, що зміг пояснити основи. Залишатися поруч із соратниками, прикривати їхні спини і довіряти їм свої. Рухатися як єдиний організм, коритися наказом і не виказувати страху, цілитися, стріляти, переміщатися, знову цілитися, знову стріляти. Шість підрозділів сформували захисний периметр навколо драко, старанно вдивляючись назовні в ліс. Вони стояли спина до спини з паличками, стиснутими в низькій позиції, доки не було потреби атакувати. Вони вже були на диво схожі на підрозділи Аврорів, за чиїми тренуваннями Драко якось спостерігав під час батькових інспекцій. Хаос і сонечко, навіть не збагнуть, що їх знищить. Увага. виголосив генерал Мелфой. Шість підрозділів розгорнулися і повернулися до драко. Вершники з мітлами в руках також поглянули на нього. Він вирішив зачекати з обов'язковим салютуванням до першої перемоги, коли грифіндорці гавелпавці охочеше віддаватимуть честь Мелфою. Але його солдати вже вишукувалися доволі струнко, особливо грифіндорці, і Драко засумнівався в доцільності цієї затримки. Грегорі тихо прислухався, був до розмов і звітував, що драко вважають прийнятним командиром через той випадок на уроці захисту, коли він сам запропонував навчитися програвати разом із Гаррі Потером. Принаймні, його солдати. Не всі слизеринці однакові, є слизеринці, але є й слизеринці, цитували Грифіндорці з дракового війська своїм однокласникам. Драко був відверто приголомшений, як неймовірно легко все склалося. Спершу він протестував був, що йому не призначили слизеринців, але професор Квірл пояснив якщо Драко бажає стати першим мелфоєм, який прибере до своїх рук повний політичний контроль над усією країною, то йому варто вчитися керувати й іншими трьома чвертями населення. Ось такі риси професора Квірла і заспокоювали драко. Той явно підтримував хороших хлопців куди більше, ніж показував. Сама битва легкою не буде, особливо якщо Грейнджер спершу атакує драконів. Драко ніяк не міг наважитися завдати превентивного удару, негайно кинувши всі сили проти Грейнджер і хвилювався. По перше, чи Гаррі не обманює його цілковито щодо ймовірних дій Грейнджер? По друге, Гаррі не обманює його, обіцяючи, що зачекає на завершення атаки Грейнджер, перш ніж приєднатися до битви, з другого боку армія драконів мала одну таємну зброю навіть три. Чого може вистачити, навіть якщо їх водночас атакують обидва війська? Майже пора. А отже настав час для передвоєнної промови, що її драко ще раніше написав і вивчив на пам'ять. Битва ось ось розпочнеться. Його голос лунав спокійно й виважено. Пам'ятайте все, що показали вам я, містер Креб і містер Гойл, дисципліна й смертоносність, ось запорука перемоги будь-якого війська. Генерал Поттер і Легіон Хаосу недисципліновані!» Грейнджер і полк Сонечко не смертоносні. Ми дисципліновані. Ми смертоносні, ми дракони. Битва ось ось розпочнеться, і ми її виграємо. Промова, яку генерал Поттер експромтом виголосив для Легіону Хаосу. Прямо перед їхньою першою битвою о 14.56 3 листопада 1991 року. Солдати. Я не брехатиму вам кепські наші справи сьогодні. Армія драконів ще не програла жодної битви. А Герміона Грейнджер має бездоганну пам'ять. Далебі, більшість із вас помре, а всі лілі заздритимуть полеглим. Але ми мусимо перемогти. Ми мусимо перемогти, щоб одного дня наші діти знову могли насолоджуватися смаком шоколаду. На кону, все! Буквально все! Якщо ми програємо, увесь світ просто згасне, мов та електрична лампочка. Бачу, багато хто з вас тут не знає, що таке електрична лампочка. Ну це погано. Повірте мені на слово. Але якщо нам судилося полягти в цій битві... То ми поляжемо героями, щоб огорнуті темрявою могли подумки сказати принаймні, це було весело. Чи боїтеся ви смерти? Я знаю, що я боюся. Мене приймають дрижаки від страху, ніби хтось накидує мені морозива за пазуху. Але я знаю, що історія спостерігає за нами. Вона спостерігала, доки ми привдягались в уніформи, Імовірно, навіть зробила фотографії. А історію, солдати мої, пишуть переможці. Якщо ми переможемо, то зможемо написати власну історію історію, у якій Гогвор заснували четверо ельфів-відступників. Ми змусимо всіх вивчати саме цю історію, навіть якщо це неправда. І якщо вони помиляться на наших іспитах, то не складуть їх. Чи не варто за таке померти? Ні, не відповідайте. Деяким речам краще лишатися незнаними. Ніхто з нас не знає, чому ми тут, ніхто з нас не знає, чому ми боремося. Ми прокинулися в цих уніформах у цьому загадковому лісі, знаючи лише, що немає жодного шансу вернути свої імена і спогади, крім як перемогти. Учні в інших військах вони такі самі, як ми, вони не хочуть помирати, вони борються, щоб захистити одне одного, єдиних друзів, що в них залишилися. Борються, бо знають, що десь є їхні родини, які сумуватимуть за ними, навіть якщо наразі вони цього не пам'ятають. Можливо, вони навіть борються заради порятунку світу, але наша причина боротися краща за їхню. Ми боремося, бо нам це подобається. Ми боремося, щоб вразити подойбічних чудовиськ поза часом і простором. Ми боремося, бо ми хаос. Невдовзі розпочнеться фінальна битва. Тож дозвольте мені сказати вам зараз, бо іншої нагоди може й не настати. Бути вашим командиром було для мене честю, нехай і недовгою. Дякую вам, дякую вам усім. І пам'ятайте, наша мета не просто перебити ворогів, наша мета змусити їх боятися. Величезний гонг розкотисто прогудів над лісом. І полк, сонечко. Замаршував. Напруга наростала й наростала, доки Гаррі ще дев'ятнадцять солдатів чекали разом на звіт повітряних воїнів. Це не мало забрати багато часу адже мітли швидкісні, а відстані в лісі невеликі. З боку дракового війська стрімко наближалися дві мітли і всі затамували подих. Вони не виконували маневрів, що були сьогоднішнім котом для дружніх мітел. Розсіятися й вогонь. прогримів генерал Потер. І не забарився перейти до що щодуху помчавши під прихисток лісу. Щойно він опинився серед дерев, то крутнувся на місці і зійняв паличку, намагаючись знайти мітлу в небі. Чисто. вигукнув хтось. Вони вертаються назад. Гаррі подумки знизав плечима. Неможливо було завадити драко здобути цю інформацію, та й дізнавався він лише, що його військо нікуди не рухалося. Хаосити повільно вийшли з лісу. Мітла з боку, Грейнджер. заволав хтось інший. Гадаю, це зелений лідер, бо він пірнув і крутнувся. Невдовзі Теодор Нот полетів з торчма донизу. І різко зупинився, зависнувши на мітлі серед солдатів. Грейнджер розділила свої сили навпіл. З останніх сил закричав просякнутий потом Нот. Вона атакує обидва війська. По дві мітли кружляють над кожним підрозділом. Вони переслідували мене півшляху сюди. Розділила своє військо. Якого біса? Коли велика сива концентрує вогонь на меншій. То остання швидко вичерпується і не встигає завдати шкоди у відповідь. Якщо двадцять солдатів зіткнуться з десятьма, то двадцять сонних заклять полетять у десяток людей і лише десять у другий бік. Отже, хіба що кожне закляття з цього першого залпу влучить у ціль? Менша сила втратить більше бійців, ніж знешкодить знищені на роздріб. Таким військовим терміном позначали поразку внаслідок розділення сил. Що Герміона собі думає? І Гаррі збагнув. Вона грає чесно. Ох. Це буде довгий курс захисту. Гаразд, гучно сказав Гаррі, що почуло все військо. Дочекаймося звіту червоного крила, і захмармо трохи, сонечко. Дракон незворушно вислухав звіти літунів, не виказуючи свого приголомшення. Що Гринджер собі думає? І Драко збагнув. Це блеф!» Одна з двох сил сонечка змінить напрямок, і разом вони атакують. Кого? Лонгботом маршував лісом назустріч сонячним силам, позираючи подеколи на небо, чи немає там мітал. Поруч крокували соратники з його загону крифіндорці Мелвін Кут і Лаванда Браун та слизеринець Ален Флінт. Останній був радником їхнього загону, хоча Гаррі спершу запропонував цю посаду Невілові, якщо той забажає. Наодинці Гаррі говорив був йому чимало речей. Починаючи з такого знаєш, Невіле, якщо ти хочеш стати таким крутим, як уявний Невіл, що живе в твоїй голові, але не може проявити себе через твій страх, то тобі справді варто записатися до військ професора Квірла? Тепер Невіл був переконаний, що хлопчик, що вижив, уміє читати думки, інакше дізнатися він ніяк не міг. Невіл ніколи нікому про це не розповідав. І не подавав ані знаку, і жодна інша людина не була такою, принаймні Невіл не помічав, і Гарріні запевняння справдилися це геть відрізнялося від спарингів на уроках захисту. Невіл сподівався був виправити на спарингах усе, що в ньому було не так, але, ну, не вдавалося. Хоч він і міг накладати кілька закляті на інших учнів у класі, коли поруч був професор Квірел, який пильнував, щоб усе було гаразд, хоч він міг і ухилятися, і стріляти у відповідь, коли це дозволялося, коли всі цього очікували, ще й обдарували його презирливими поглядами, в разі невдачі, усе це не допомагало навчитися стояти за себе, але бути частиною війська. Маршируючи лісом поруч із соратниками, в уніформі із символом складених для клацання пальців, Невіл відчував, як щось дивне вирує у нього всередині. Якби він захотів, то міг би й просто йти, але йому подобалося маршувати. Мелвіну у Лабандій, алено обабіч нього, видається, теж це подобалося, і Невіл тихо затягнув пісню хаосу. У цій мелодії будь-який макл розпізнав би імперський марш Джона Вільямса, також відомий як тема Дарта Вейдера. А додані гарряні слова легко запам'ятовувалися Доля, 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 до доля доля, доля доля, доля до доля. До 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 доля до, до, доля доля. До, ля, ля. На другому рядку наспів підхопили інші, і невдовзі він почувся звідусіль у лісі неподалік. І Невіл маршував зі своїми соратниками з легіону хаосу. У серці вирували дивні відчуття, уява ставала дійсністю, а з губ злітала страхітлива пісня долі. Гаррі витріщався на розкидані по лісу тіла, його аж занудило трохи, довелося нагадати собі, що вони лише сплять. Серед полеглих були дівчата, і від цього чомусь ставало куди гірше. Він у жодному разі не обмовився про це в присутності Герміони, інакше аврори знайдуть його рештки в малесенькому чайничку. Половина сонечка не змогла дати гідний бій усьому хаосу. Дев'ятеро піхотинців вибігли були з безмістовними криками, захищаючи обличчя й груди колами простих щитів, але неможливо водночас тримати щит і стріляти. Тож гарні солдати просто цілилися в ноги. Усі, крім однієї сонечка, полягли, щойно простір заполонили крики сомніум. Остання бійчиня скасувала свої щити і навіть вибила одного противника, перш ніж її вкрило хвилею заклять. Сонний Проклін був цілком безпечним у разі множинних влучань. З двома сонячними літунами впоратися виявилося значно складніше довелось втратити аж трьох хаоситів, доки масований вогонь із землі не позначив їхні мітли червоним світінням. Герміони серед полеглих не було. Мабуть, вона дісталася драко. Це змусило Гаррі злитися на якомусь цілковито незбагненному рівні, і він не знав, чим саме це було зумовлено, бажанням захистити Герміону, відчуттям ошуканства, тому що це зробив не він чи, можливо, і тим, і тим. Гаразд, промовив Гаррі, підвищивши голос. Не забуваймо, що це не був справжній бій. Ця генералка Грейнджер припустилася помилки у своїй першій битві. Сьогодні справжній бій на нас чекає з армією драконів, і він анітрохи не скидатиметься на те, що щойно відбулося. Буде значно веселіше. Рушаймо! Із неба впала мітла. Вона наближалася страхітливо швидко, відтак розвернулася на кінчику і застигла прямо біля драко. Загальмувавши з такою силою, що було майже чути, як обурено кричить повітря. Ні, це не було небезпечним позерством. Просто Грегорі Койл був настільки вправним і не марнував часу. Потер наближається, доповів він без жодного натяку на свою звичну підробну манірність у голосі. У них досі всі чотири мітли. Зняти їх. Ні. різко заборонив Драко. Сутичка над їхнім військом дає їм надто велику перевагу. Вони стрілятимуть по тобі із землі. Навіть ти не зможеш ухилитися від стількох заклять. Зачекай, доки розпочнеться бій. Драко втратив чотирьох драконів за дванадцятьох сонечок. Виявилося, що генералка Грейнджер таки була неймовірною дурепою, хоч він і не знайшов її серед нападників. А тому не міг поглузувати з неї і запитати, що заради Мерліна вона собі думала. Справжня битва, як усі передбачали, буде з Гаррі Поттером. Готуйтеся! заревів драко своїм солдатам. Залишайтеся поруч із соратниками, дійте як одне ціле, стріляйте, щойно ворог підійде достатньо близько. Дисципліна проти хаосу. Це буде. Недовгий бій. Адреналіну в його крові все більшало й більшало, доки невіло не стало важко дихати. Наближаємося, попередив генерал Поттер гучно саме настільки, щоб усе військо ледве розібрало його слова. Час розбігатися. Невілові соратники віддалилися, вони однаково підтримуватимуть одне одного. Просто ворогові буде набагато легше, якщо всі зіб'ються докупи. Постріл, призначений товаришеві, може його оминути і влучити натомість у тебе. Коли сили розпорошені і рухаються якнайшвидше, поцілити в когось куди складніше. Тренування хаосу генерал Поттер почав був із того, що звелів їм стріляти одне в одного, коли обидві сторони швидко бігали, коли стояли нерухомо й старанно цілилися. А також коли хтось один рухався, а другий залишався на місці. Сонний проклін легко знімався, нехай це й було заборонено під час справжніх битв. Генерал Поттер охайно все записав, щось обміркував, підрахував і оголосив, що розумніше буде не сповільнюватися і ретельно прицілюватися, а швидко рухатися, ухиляючись від пострілів. Невіла досі трохи непокоїло. Що він більше не маршує поруч із соратниками, але завчені раніше моторошні бойові кличі вже гриміли в його голові, і це дуже допомагало. Цього разу тихо присягнув собі Невіл, його голос у жоднісінькому разі не перейде на писк. Підняти щити!» – скомандував генерал Поттер. Потужність на передні відбивачі. Контего. прошелестіло військо. І перед головами й грудьми з'явилися круглі екрани. Невіл відчув різкий присмак у роті. Генерал Поттер не наказав би створювати щити, якби вони вже майже не наблизилися. Він бачив, як камуфльовані силуети драконів рухаються в хащах, і вони от от побачать їх. В атаку. Почувся далекий крик драком Мелфоя. Уперед! Заревів генерал Поттер. Адреналін у Невіловій кробі завирував, і ноги понесли. Ще ніколи в житті він бі не бігав так швидко. Він летів прямо на ворога і не мав потреби озиратися, щоб знати. Його соратники роблять так само. Кров для бога крови. кричав невіл. Черепи для черепного трону я шупнікурат, ворожі ворота збоку. Сонне закляття розбилося об його щит. Інші постріли, якщо й були, то намарні. Не був встиг помітити перелякане обличчя Вейна Гопкінса, який стояв біля двох нерозпізнаних грифіндорців, а тоді. Він скасував простий щит і вистрелив у Вейна. промахнувся. Нестримні ноги понесли його прямо крізь ворожі сили до інших трьох драконів, що скерували на нього палички й роззявивши роти. Невіл бездумно кинувся на лісову землю саме тоді, коли пролунали три голоси Сомніум. Було боляче. Поки невіл котився, то відчував не так погано, як падати з мітли, та удар об землю однаково виявився сильним. Зненацька йому сяйнула ідея він принишкнув і заплющив очі. Припиніть, почувся голос. Не стріляйте, ми дракони. Невіл задоволено зрозумів, що зміг дістатися місця між двома групами драконів, саме коли одна із них вистрелила в нього. Гаррі розповідав був про таку тактику, що змушує ворога боятися нападати, але, видається, це спрацювало навіть краще. До того ж дракони вважали, що влучили в нього, адже бачили, як невіл упав після їхнього пострілу. Він подумки долічив до двадцяти і ледь ледь розплющив очі. Зовсім поруч три дракони вертіли головами, а крики Сомніум і Черепи для черепного трону заполонили повітря навколо. Усі троє наразі ховалися за простими щитами. Невіл досі стискав у руці паличку, тож, виявилося, нескладно вказати нею на черевик одного з них і прошепотіти. Сумнім. Він швидко заплющив очі і розслабив руку, відчувши, як той хлопець впав на землю. Звідки воно взялося? закричав Джастін Фінч Флетчлі. Зашаруділо листя. Два дракони кружляли, шукаючи ворога. «Перебудуватися!» проривів Мелфой. Усі до мене, не дозволяйте їм вас розділити. Невіл почув, як два дракони перестрибнули через його розпластане тіло, виконуючи наказ. Він розплющив очі, не без болю підвівся на ноги, націлив паличку і вимовив нові чари, що їх навчив був усіх генерал Поттер. Вони ще не могли накладати справжніх ілюзійних заклять, щоб заплутувати ворогів. Та навіть у їхньому віці їм було до снаги Черевомовліс, прошепотів Невіл. Спрямувавши паличку у бік від Джастіна й іншого дракона, він заволав Заради Ктулху й слави. Джастін і другий хлопець різко зупинилися і повернули свої щити у тому напрямку, куди Невіл просунув свій бойовий клич. Сомніум. кілька криків розітнуло повітря. І другий хлопець впав ще до того, як невіл прицілився. Останній мій. вигукнув невіл і побіг прямо на Джастіна. Той погано до нього ставився, доки старші гавалпавці його не вгамували. Невіла оточували соратники, а це означало спеціальна атака, стрибок хаосу. залементував невіл, не сповільнивши свого бігу. Він відчув легкість у тілі. Відтак удвічі більшу легкість. Його товариші спрямували на нього палички І тихо застосували літальні чари. Невіл підвів лівицю, клацнув пальцями і, чимдуж відштовхнувшись ногами, здійнявся в повітря. Перелетівши над щитом щиро ошелешеного Джастіна, він скерував паличку вниз і вигукнув Сомніум. Бо йому так захотілося. Ось чому. Невіл не зовсім правильно розмістив ноги і трохи переорав ґрунт під час приземлення, але двоє із трьох легіонерів хаосу спромоглися постійно вказувати на нього паличками, тому він не сильно забився. Невіл підвівся, він розумів, що варто рухатися, звідусіль лунали крики сомніум. Я Невіл, останній нащадок Лонгботомів. Заволав Невіл угору, тримаючи паличку вертикально, наче викликав набій саме яскраве блакитне небо. Він знав, що віднині все буде інакше. Невіл із хаосу, підходьте, якщо на змі. Прокинувшись пізніше, Невіл дізнався, що армія драконів сприйняла це за заклик до контратаки. Дівчина поруч важко опустилася на землю. Вона прийняла на себе призначений йому постріл, і Гаррі відчув, як віддалік зловтішно засміявся містер Гойл. Він промайнув над ними на своїй мітлі, важко роздираючи повітря. Воно аж мало б розпадатися на шматки за його спиною. Лумінос. крикнув один із хлопців біля Гаррі, який ще не встиг відновити достатньо магічної сили, щоб зробити це першим. Містер Гойл навіть не сповільнився, щоб ухилитися. Наразі в хаосу залишалося лише шестеро солдатів, а в армії драконів двоє. Та от халепа, один із них був непереможний, а другий використав усі сили трьох бійців лише для того, щоб оточити себе звідусіль щитом. Містер Гойл забрав більше бійців, ніж усі інші дракони разом узяті. Він ухилявся й кружляв у повітрі так швидко, що ніхто не міг у нього влучити, а йому ще й вдавалося водночас стріляти. Гаррі вигадав безліч різноманітних способів зупинити містера Гойла проте жодного безпечного. Навіть сповільнити його літальними чарами вони утворювали суцільний промінь, яким було значно легше цілитися. Було небезпечно, адже так він міг впасти з мітли. Закидувати чимось траєкторію його польоту було небезпечно, і Гаррі, чия кров уже крижаніла, ставало дедалі важче про це пам'ятати «Це гра, ти не намагаєшся його убити. не жертвуй усіма своїми майбутніми планами заради гри. Гаррі бачив закономірність він бачив, як містер Гойл ухиляється. Він бачив, як усі вони мали стріляти, щоб створити сітку, у якій той не зманеврує. Та він не міг швидко пояснити потрібні дії своїм солдатам вони не могли скоординувати свої постріли достатньо добре, і тепер їм ще й не вистачало для цього людей. Я відмовляюся програвати не так, не ціле військо одному солдатові. Мітла містера Гойла блискавично змінила напрямок, ніщо не мало б рухатися з такою швидкістю, і розвернулася до Гаррі та його вцілілих сил. Він відчував, як напружився хлопець поруч, наготувавшись кинутися на захист свого генерала. До дідька. Гаррі підняв паличку, зосередившись на містері Гойлі. Його розум чітко уявив закономірність. Його губи розтулилися, його голос закричав: Лумінос, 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 лумінос. Розплющивши очі, Гаррі з'ясував, що зручно лежить зі складеними на грудях руками, стискаючи паличку, немов полеглий герой. Він повільно підвівся. У нього боліла магія, дивне відчуття не повністю неприємне, дуже схоже на пощипування й оніміння після фізичних вправ. Генерал прокинувся. Гаррі кліпнув і сфокусувався в напрямку цього крику. Четверо солдатів спрямували палички на мерехтливу призматичну півкулю, і Гаррі збагнув, що битва ще не завершилася. Правильно, у нього не влучили сонним прокльоном, просто сили вичерпалися. А тому він досі брав участь у грі, коли прокинувся. Гаррі підозрював, що хтось обов'язково прочитає йому лекцію, мовляв, не можна виснажувати магію аж до непритомності заради дитячих забавок, але він не втратив голову і не нашкодив містерові Гойлу ось що мало значення, а тоді його розум збагнув ще один наслідок своїх дій. Гаррі поглянув на сталевий перстень на лівому мізинці і ледь не вилаявся, побачивши, що крихітний діамант зник, а на землі неподалік від місця його падіння лежить зефір. Він сімнадцять днів підтримував цю трансфігурацію, а тепер доведеться починати спочатку. Та могло бути бути гірше. Це могло трапитися на чотирнадцять днів пізніше. Після дозволу професорки Макгонегел трансфігурувати камінь його батька дуже корисний урок, засвоєний за невелику ціну, примітка завжди знімати перстень із пальця, перш ніж повністю вичерпати магію. Гаррі відштовхнувся від землі, і його тіло заболіло відразу й усюди. Магія м'язи не навантажувала, а от ухиляння серед дерев ще як. Він дошкандибав до переливчастої півкулі, що містила драком мелвоя. Той тримав паличку вертикально, щоб підтримувати щит, і холодно всміхався. Де п'ята бійченя? запитав Гаррі. Ем, протягнув хлопець, чиє ім'я Гаррі наразі не міг пригадати. Я вистрелив сонним прокльоном у щит, а він зрикошетив у лаванду, тобто кут відбиття мав бути інакший. Але так сталося. Драко самовдоволено посміхався за щитом. Дайно вгадаю. Гаррі втупився драко прямо в очі. Оті охайненькі маленькі трійки – це формації, які використовують професійні магічні війська, що складаються з тренованих солдатів, які вміють легко влучати в рухомі цілі, коли самі стоять на місці, а ще комбінувати захисні сили, коли перебувають поруч. На відміну від твоїх бійців, посмішка здиміла з дракового лиця, він посуворішав і насупився. Знаєш, безтурботно сказав Гаррі, розуміючи, що ніхто, крім драко, не збагне справжнього зміста його слів. Це чудово демонструє, що варто завжди брати під сумнів наслідування моделі поведінки і цікавитися, чому прийнято робити саме так і чи має це сенс у поточному контексті. Завжди застосовуй цю пораду в справжньому житті, до речі, І дякую за повільній й скупчені цілі. Бо Драко вже слухав цю лекцію, і, як Гаррі очікував, відкинув її, підозрюючи, що той намагається ще більше послабити дракову вірність традиціям чистоти крови. Саме це Гаррі, звісно, й робив, але тепер з'явилася чудова нагода. Щоб наступної суботи навести цей приклад як демонстрацію, що недовіра авторитетам це просто корисне в реальному житті вміння, поставлені досліди, спершу з окремими людьми, а потім з групами, якими він підтвердив свої припущення про важливість швидкості. Гаррі також згадає, щоб утовкмачити в дракову голову, завжди треба шукати можливість застосувати ці методи щодня. Ви ще не виграли, генерале Потер. огризнувся драко. Можливо, у нас плине час, і професор Квірел оголосить нічию. Слушне й тривожне зауваження. Війна закінчувалася лише коли професор Квірел на свій власний розсуд вирішував, що котресь військо перемогло згідно зі стандартами справжнього життя. Жодної формальної умови для перемоги не було. Інакше, як пояснив був професор Квірел, Гаррі вигадає, як зловживати правилами, що це мало сенс, і не міг нарікати, що професор Квірел не оголошує завершення бою, адже існувала ймовірність, що останньому солдатові армії драконів вдасться перемогти всіх п'ятьох уцілілих легіонерів хаосу. Гаразд, промовив він. Хтось щось знає про закляття щита генерала Мелфоя. Виявилося, що це різновид стандартного протего. Він мав кілька недоліків зокрема, і найважливіше, не переміщувався разом із чарівником плюсом, а з згаріного погляду, мінусом, було те, що цю версію легше вивчити, легше створити і легше підтримувати протягом тривалого часу. Щоб знищити цей щит. Доведеться закидати його шквалом атакувальних заклять, а драко, схоже, ще й міг якоюсь мірою контролювати їхній кут відбиття. А Гаррі спало на думку застосувати вінгардіум левіозу і придавити щит згори важким камінням, доки драко не зможе більше підтримувати його проти тиску. Але тоді воно впаде і завалить драко, а вбивати ворожого генерала справжки – не належало до його сьогоднішніх планів. Отже, чи існують спеціальні закляття для пробивання щитів? запитав Гаррі. Такі існували. Гаррі поцікавився, чи знає їх хтось із його солдатів. Ніхто не знав. Драко знову глузливо вишкірився за своїм щитом. А Гаррі запитав, чи існують якісь атакувальні закляття, що не відбиваються. Скидалося на те, що блискавки щити зазвичай поглинають, а не відбивають. Ніхто не знав жодного закляття для створення бодай чогось схожого на блискавку. Драко загиготів. Гаррі зітхнув. Він украй урочисто поклав паличку на землю і дещо втомлено проголосив, що просто візьме й прибере щит самостійно, використовуючи метод, який залишиться загадкою. Усі інші мають стріляти в драко, щойно щит зникне. Легіонери хаосу стривожилися. Драко видавався спокійним, тобто добре себе контролював. Гаррі дістав із капшучка тонко складений коцик і загорнувся в нього, сівши коло мерхтливого щита, щоб ніхто не зміг бачити, що він робить, крім драко, звісно. Далі з капшучка з'явився автомобільний акумулятор і пускові кабелі. Він же не міг покинути маклівський світ і розпочати нову еру магічних досліджень, не прихопивши із собою щось для генерації електроенергії. Невдовзі легіонери хаосу почули клацання пальцями, після чого спідко залунало потріскування. Щит засяяв яскравіше. Не зважайте на мене, будь ласка. Не відводьте очей від генерала Мелфоя, звелів Гаррі. На драковому обличчі вже починала проступати знервованість, а ще лють роздратування і безвихідь. А Гаррі всміхнувся йому і проказав самими лише губами. Потім розповім. Зненацька спіраль зеленої енергії вилетіла з лісу і розбилася об щит, від чого той пронизливо заскреготав. Наче гострі уламки скла затерлися один об одного. Драко похитнувся. Гаррі несамовито запанікував. Він від'єднав кабелі від акумулятора і згодував їх капшучкові. Відтак згодував сам акумулятор, скинув коцик, схопив паличку і підвівся. Усі його солдати ошаліло роззиралися навкруги. Контенко, сказав Гаррі. Солдати повторили за ним. Але він навіть не знав, куди варто розвернути щит. Хтось бачив, звідки воно взялося. Хитання головами. Генерали Мелвой, не проти розповісти, чи це ви знешкодили генералку Грейнджер? Ще пак проти. уїдливо відповів Драко. Хай йому чорт. Гаррі обмірковував ситуацію. Драко за щитом, втомлений. Він теж виснажений. Герміона, хто зна де в лісі? У нього залишилося четверо гаоситів. Знаєте, генералко Грейнджер? гучно промовив Гаррі. Вам справді варто зачекати, щоб я добив генерала Мелфоя і тільки тоді нападати. Так ви змогли б перемогти всіх уцілілих. Звідки лязь здолинув високий дівчачий сміх? А Гаррі застиг, мов укопаний. Була не Герміона. А тоді почувся страхітливий, моторошний, бадьорий спів, що дедалі гучнішав і лунав звідусіль. Не треба лякатися, не треба лякатися, не треба сумувати. Тих, у кому зла нема, не будемо чіпати. Гринджер шахрує, вибухнув Драко за щитом. Вона розбудила своїх солдатів. Чому професор Квірел. Дай вгадаю, Гаррі стало зле. Він дуже ненавидів програвати. Це була напрочуд легка битва, правда? Вони падали, мов мухи. Так, підтвердив драко. Ми перемогли їх усіх із першого пострілу. Жахливе усвідомлення перекинулося від драко на легіонерів хаосу. Ні, заперечив Гаррі. Не перемогли. Камуфльовані форми почали виринати з лісу. Союзники. запропонував Гаррі. Союзники. погодився драко. От і добре. пролунав голос генералки Грейнджер, і спіраль зеленої енергії вирвалася з лісу і розбила драковий щит над руский. Генералка Грейнджер оглядала поле битви зі щирим задоволенням. У неї залишалося лише дев'ятеро сонечок, але цього мало вистачити, щоб впоратися з останнім уцілілим ворогом, особливо з огляду на те, що парваті Ентоні й Ерні вже вказували паличками на генерала Поттера, якого вона веліла взяти живим, ну, притомним. Вона знала, що це погано, але їй дуже, дуже, дуже хотілося позловтішатися. Це якийсь фокус, так? напружено запитав Гаррі. Це мусить бути якийсь фокус. Ти не можеш раптом перетворитися на бездоганну генералку, не на додачу до всього іншого. Ти не настільки слизринська, ти не пишеш моторошних віршів. Ніхто не може бути настільки успішним у всьому. Генералка Грейнджер поглянула на своїх сонячних солдатів відтак знову на Гаррі Мабуть, усі спостерігали з екранів ззовні. Я можу досягти чого завгодно, якщо вчитимуся достатньо старанно, заявила вона. Ой, це таке лай. Сомнюм. Гаррі не договорив, важко впавши на землю. Сонечко перемогло. надзвичайно гучно прорік професор Квірел, чий голос ніби лунав повсюди і ніде. Доброта й чемність взяли гору. закричала генералка Грейнджер. Ура! вигукували сонячні солдати. Навіть хлопці з Грифіндору до того ж гордо. Яка мораль сьогоднішньої битви? запитала генералка Грейнджер. Ми можемо досягти чого завгодно, якщо вчитимемося достатньо старанно. І вцілілі полку сонечко замаршували до переможного поля, наспівуючи. Не треба лякатися, не треба сумувати, Тих, у кому зла нема, не будемо чіпати. До тому, що правда, підете рядами, З новими друзями, що наглядатимуть за вами, І що вас послали, Не забудьте сказати, Герміоне Грейнджер, полку, сонечко, солдатий.